художник по металу. Так про свою професію каже коваль із Мелітополя Олексій Воробін. З металом чоловік має справу вже 11 років, але саме куванням займається останні 6. За цей час встиг взяти участь у багатьох фестивалях, не лише українських, а й європейських, та навіть завоювати перші місця в ковальських конкурсах. На перший свій фестиваль чоловік потрапив у другий рік роботи з улюбленим ремеслом. Я зрозумів, що ковальство – це не зовсім не те, що ти робиш у цеху. Це зовсім інша професія, це настільки творча робота, в неї зовсім інший підхід до металу. Олексій – діючий член гільдії ковалів та ножоробів України, котра організовує один з найпопулярніших фестивалів, що проходить у місті Миргород. Це той фестиваль, який передає ту атмосферу безпосередньо кування, безпосередньо роботи з металом. Найбільше коваль полюбляє працювати з природними мотивами. Наприклад, птахи, листя, дерево. А одна з фішок майстра – такий собі підпис. Це невелика квіточка. Її він додає майже в кожний свій виріб. Також Олексій кує картини. Наприклад, ось ця міфічна істота. Це виповнена в стилі виколотки на гарячу. Це картина, на неї ще можна вішати ключі. Це зробив теж, захотілося. Спробував, зробив, вона в мене так і лишилася. Олексій закохався у це ремесло за творчість, за поєднання фантазії з образами, за дивовижне перетворення заліза на слухняну матерію. Кожен виріб створюється особливо ретельно. Спочатку промальовується ескіз, наступний етап – заготовки. І лише потім майстер починає втілювати свою ідею. Робота, якою коваль пишається найбільше – це садовий світильник. Розміром у людський зріст. Його виготовлення зайняло 3 місяці. Але Олексій впевнений, його найкраща робота ще попереду.